Де зимують металики? Не знаю. Десь в дуплі якомусь. Як те дупло називається, я не знаю. Внуки у себе. Де зимують металики? Вони прячуться під сухі листочки. І що там роблять під сухими листочками? Зимують. Теплих клая. А де ці теплі краї? Далеко. А як же металики потрапляють в теплі краї, як ти думаєш? Вони дуже швидко махають крильями. А якщо вони не можуть швидко долетіти, то вони чуть-чуть плигають по квіточкам. А потім вони опять злітають. Вони летять швидко. А чому металики на зиму не можуть залишитися тут, як ти думаєш? Тому що їм стає холодно. І все замерзає, їм нічого їсти. Улітають там, де тепло. А де тепло? Ну, на острові там. На пляжі. А як же вони такі маленькі потрапляють аж до тих теплих островів? Ну, якщо устали, трошки віддихають, потім далі літять. Залітають там, де дирочка маленька, і туди залітають, закапуваються, щоб там погрітися. Потім, коли весна приходить, вони відкапуваються і вилітають гуляти. А тобі подобається, коли металики літають? Так. Да. Тому що вони різноцвітні. І вони такі хороші, що їх навіть можна так, що коли вони хочуть, сідають на ручку і їх гладиш потім. Металики живуть, коли вони не можуть долетіти домой, вони пригають по листочкам. І немножко на один листочок, на другий, на саму верхівку. Так от листочок підгинається, вони далі летять, знаходять собі там, де дирочка, пеньочок, і туди ховаються. І що вони там роблять в пеньочку? Гріються, одихають, п'ють водички, їстоньки, синьки їдять. А що йдуть? Я не знаю, що вони йдуть на тебе. Знаю, що вони п'ють воду. Вони п'ють воду, ну їдять вони тільки одне зернышко. І там зимують, мабуть, так, в пеньочку? Да. Якщо нету там зернышка і води, вони в другий пеньочок летять. Якщо там є, вони оставаються в тому пеньочку, якщо нету, то там вони не оставаються. А коли ж вони виходять з пеньочка? Коли зима перестане. Коли осінь настає, вони зразу раз із пеньочки і летять далі. Коли знову зима, вони на те ж місце летять, там, де на своє місце, там, де коли вони устали, вони пригають знову по листочкам. А тобі подобається, коли металики гуляють на вулиці, літають? Так. Да. А зараз уже очень відставає. Осінь. Деревка вже все опадає. Де зимують металики? Ну, вони складаються наче в такому колобочок і кудись вони скачуть. Наче як колобок. Вони на норку шукають туди і отоплення собі роблять. Батарею? Ну, наче так. А чому металики бояться холоду? Тому що у них вони сами мешають. І вони не можуть одягатися тепленько, бо у них нету одежди. І що ж вони тоді роблять, коли холодно? Летять домой полистинку. Щоб
ще мапистенька не пішла, а ніпистенька так літають. В коконі. В якому коконі? В котору вони зволачуються. А як же вони звертаються в той кокон? Ну, так крутяться, крутяться і все. І в коконі. І що вони там роблять? П'ють чай, п'ють, їдять.